Як стати успішним, досягти професійних вершин чи побудувати власний бізнес? Цьому і не тільки відтепер навчають в Міжнародному гуманітарному університеті, де стартував новий освітній проєкт. Кращі викладачі вишу у формі інтерактивних лекцій дають школярам та майбутнім абітурієнтам важливі знання для успішного старту їхньої кар'єри та життя в цілому. Школа юного юриста, школа успішного адвоката та школа менеджера були створені для кращої профорієнтації молоді. По ініціативі президента Міжнародного гуманітарного університету академіка Сергія Васильовича Ківалова в Міжнародному гуманітарному університеті во время зимних канікул, як знаєте, зараз і карантин, спеціально для школьників, потенціальних абітурієнтів Міжнародного гуманітарного університету образовані некі такі практичні школи. Ведучі преподаватели Міжнародного гуманітарного університету, це кандидати наук, доктора наук, вже читають лекції, ознакомлюють школьниками з їх будучої професії. Но особливості этой школы является то, что мы приглашаем уже потенциальных работодателей. И сегодня работодатели могут школьникам рассказать не только теорию, но и практически показать плюсы или минусы тех или иных профессий. Взяти участь у новому проєкті від МГУ зареєструвалося більше сотні школярів, які прийшли на лекції. Молодь розуміє не тільки користь таких знань, але й перспективи стати студентами одного з провідних вишів країни. Обучение будет проходить по субботам, окончится это обучение получением сертификата и придаст дополнительные баллы при поступлении в Институт права, экономики и международных отношений. Цель данного проекта – окунуть наших школьников в мир будущей профессии, познакомить их с бизнесом, менеджментом, экономикой, юриспруденцией, а также преподать им первые уроки финансовой грамотности. Головна особливість таких тренінгів – це участь спікерів, практиків, справжніх професіоналів та успішних бізнесменів. Всі вони співпрацюють з Міжнародним гуманітарним університетом вже декілька років і кажуть, що ця ідея – вимога часу та запорука підготовки висококваліфікованих кадрів. За эти два года сотрудничества с МГУ я понял для себя, что Сергей Васильевич Кивалов, он идет в ногу со временем, и он привлекает современных специалистов, которые сейчас действительно имеют успех определенный, да, в своих сферах деятельности, в своих бизнесах. И это очень важно нам, как молодежи, и особенно тем, кто младше нас, школьникам. Потому что им этому нужно учиться, и мир меняется очень быстро. Їм потрібно успівати за цим. А от молодь, якої на першому занятті було дуже багато, впевнена, що такі тренінги – це не тільки найкраща альтернатива звичайним вихідним, але й впевнений крок у майбутнє. Головне – зробити його вони планують разом з Міжнародним гуманітарним університетом. И уже сегодня я задаюсь вопросом, кем я хочу стать завтра. И в этом выборе мне помогает школа будущего юриста, а именно Международный гуманитарный университет. Уже из проведенных лекций я получила для себя море удовольствий и знаний. Я хочу бизнес, чтобы стать успешным, чтобы иметь хороший доход, чтобы обеспечить семью. И ради этого я пошел на этот тренинг. В школе учат определенную, там, допустим, химию, учат только химию связанную. Там нету такого, ну, чего учат в жизни, о бизнесе. Там только определенные предметы учат. Я думала, много рассматривала видов университетов, но остановила свой выбор на этом. Так как мне, ну, здесь больше нравится, здесь атмосферно. Школи успіху від МГУ вже чекають на всіх охочих. Для цього лише достатньо зареєструватися, прийти у суботу до університетської аудиторії та отримати справжні актуальні знання. Відоме гасло «Майбутнє починається сьогодні» доведене не одним поколінням успішних випускників Міжнародного гуманітарного університету.